Не буду розповідати вам про користь гречки, ви це і самі знаєте, підкажу вам, як смачно приготувати цю улюблену багатьма кашу, аби ще більше підкреслити її неймовірний смак. Окрім цього, скажу, як максимально зекономити свій дорогоцінний час, аби приділити його собі коханій, або ж перейти до інших невідкладних справ. Ви на каналі Кухня як релакс, до роботи! Всі пропорції я вкажу в описі під відео. Тут лише весь процес, підказки та рекомендації. Завчасно підготуємо куряче м'ясо, курку розділяємо на шматки та намочуємо на ніч у воді. Гречку промиваємо і також залишаємо у воді до ранку, аби вона набухла. Нічого відварювати нам не прийдеться, в нас є чудовий помічник, який зробить це все за нас, мій незамінний улюблений автоклав. Лише доки маринуватиметься м'ясо, ми приготуємо бульйон з крилиць, яким і будемо заливати кашу в банках. Цибулю, яка є в рецепті, нам потрібно потушкувати до золотистості в невеликій кількості олії. Цей крок зробить кашу ще смачнішою та насиченішою. Олію використовуємо рафіновану без запаху. Воду з м'яса та гречки зливаємо та приступаємо до маринування м'яса. М'ясо від кісток не відділяємо, використовуємо його в консерві цілими шматочками. Каша після приготування в автоклаві буде густою та желейною. Саме це смачне желе забезпечить кістки. Великі шматки філе подрібнюємо на менші шматочки, аби філе було майже в кожній баночці. А ось з крилиць та дрібніших хрящиків відварюємо бульйон. Такою смачною кашею ви зможете посмакувати холодними осінніми зимовими вечорами і насолодитися її смаком. Змішуємо гречку з м'ясом та прянощами, солимо та додаємо тушковану цибулю. Я не подрібнюю надто дрібно м'ясо, адже коли ви відкриєте готову баночку цієї каші, розігрієте її в мікрохвильовій або ж просто на пательні, то оці великі смачні шматки м'яса будуть дуже і дуже доречними. При тушкуванні цибулі, а чи приготуванні бульйону, солі ми не додаємо додатково, адже всю її необхідну кількість ми відміряли і будемо додавати під час перемішування м'яса та крупи. Я завжди радо ділюся тим, що приносить користь і задоволення мені самій. Тому придбати автоклав – це економія часу. Це приготування дуже смачних рецептів, це дуже смачна риба, в якій кісточки просто тануть в роті, їх взагалі не відчувається. Тож, якщо ви ще не зробили цього, посилання на магазин, де я придбала свого помічника, я дам також в описі під відео. Залишаємо, нехай м'ясо з гречкою трошечки промаринується, тим часом підготуємо банки. Все, що нам потрібно, це просто помити, покласти на дно 1-2 лаврових листочки, але якщо ви не любите, коли є смак і аромат лаврового листа, ви можете його не додавати. Якщо його додати більше, він іноді навіть може гірчити вже в готовій страві. Отож, 1-1,5 лаврових листочки кладемо на дно і далі починаємо викладати вже промариновану крупу із м'ясом.
Накладаємо так, аби в банках не утворювалися пустоти. Не викладайте кашу до самого верху, адже нам потрібно ще буде залити це все бульйоном. І пам'ятаємо, що крупа і м'ясо при приготуванні будуть збільшуватися в об'ємі. Тож, щоб кришки не зірвало під час приготування в автоклаві, ми не докладаємо м'ясо і, заливаючи бульйон, робимо це так, аби до верху кришки у нас залишалося буквально 2 см. Наш бульйон готовий, будемо заливати кашу. На цей раз я використовую звичайні кришки. Закручую в банки і буду ставити в автоклав. Пам'ятаємо, що якщо кришки використовуємо звичайні, то потрібно в автоклаві додати, накачати 1 атмосфер. Закріплюємо затискачами, ставимо регулятор температури, вмикаємо, виставляємо час, чекаємо, доки приготується наша каша. Я зазвичай готую в автоклаві в вечірню пору. Саме за ніч автоклав охолоне і вже при температурі 30 градусів можемо діставати банки. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Окрім зекономленого часу, ви ще й отримаєте дуже смачну та ситну страву. А з вами була Кухня як релакс. Дякую за коментар, вподобайку та підписку.